Ну, до речі, ми дочекалися хоч якогось перевиконання нашого обласного бюджету, і це сталося майже в 11 місяці. 31 жовтня відбулася позачергова сесія Полтавської обласної ради, де було розглянуто ряд питань, в тому числі і змін до бюджету. Ми розподілили 54 мільйони гривень, із них майже половина – це субвенції інших бюджетів, а теж половина коштів – це якраз перевиконання обласного бюджету Полтавської області. Ну, я скажу так, основні напрямки, куди ми виділили ці кошти. 8,4 мільйона гривень ми виділили на матеріальну допомогу для депутатів обласної ради. Тобто це депутати можуть реалізувати звернення громадян щодо матеріальної допомоги по оздоровленню, лікуванню та благоустрою, поліпшенню побутових умов. Ті, які ми виділяємо щорічно. В цьому році це вже буде третій транш, тобто звернень від людей дуже багато, і якщо колись було у нас на початку 2015 року 10 тисяч матеріальної допомоги громадянам, то в цьому році ця сума виросла до 300. Крім того, ми поповнили статутний фонд коштами обласного бюджету підприємства «Полтававодоканал» для того, щоб можна було пройти опалювальний сезон. Це об'єкт критичної інфраструктури, і якраз підтримка таких наших профільних об'єктів є пріоритетом Полтавської обласної ради, ну і військової адміністрації, звісно. Ну, крім бюджету, було ще питання, які стосувалися управління майном, були питання, які стосувалися передачі в «Полтававодоканал» певних комунальних підприємств, які ми прийняли на бюджет області трішки раніше. Це стосується і Градиська, і Зінькова. Тепер вони вже є повноцінною структурою Полтаводоканалу.